Продовжуємо. Діалог. Розмова двох осіб відтворена дослівно. Якщо відтворюється розмова більше, ніж двох осіб, то така конструкція називається полілогом. Діалогічне мовлення може як супроводжуватися, так і не супроводжуватися словами автора. Діалог оформлюється репліками, кожна з яких пишеться з нового рядка. Репліка це вислів одного з учасників розмови. Перед кожною реплікою ставиться тире. Лапки не вживаються. Інші розділові знаки ставлять, як звичайно, при прямій мові. Отже, давайте приклади розглянемо. Перероби, сказав коротко редактор. Що саме питаю? Пошукайте, знайдете. Шукали, кажу. Погано шукали, не може бути без помилок. Раніше ж знаходили. Сьогодні не знайшли. Ми бачимо розмову двох осіб. так? Значить, е, перша репліка в нас е, в ній ще є слова автора. так? Ви бачите оформлення, як при, у припрямій мові. Знак оклику тире, із малої літери пишеться в нас слова автора, сказав короткоредактор. Далі, що саме питальне речення? Це друга репліка вже так, другої особи. Значить, е, пита, знак питання і тире, з малої літери слова автора. Тут, пошукайте, знайдете немає так, слів автора. Далі шукали, кажу. Ви бачите, розповідне речення шукали, значить, після шукали кома тире. І словатера з маленької літери. Так, далі в нас тут нема слів автора. Так, ви бачите оформлення, кожна репліка з нового рядочку, і на початку рядку в нас є рядків, в нас стоять тире. Зверніть увагу, діалогічне мовлення можна ще й оформлювати за такими схемами. Так, Ви їх бачите в себе на екрані. Значить, коли діалог ми пишемо у рядочок. Тобто не з кожного, не з кожного рядочку репліка. так? Таке теж можливе. От зверніть увагу, перший варіант це кожна репліка в лапках і між ними є тире. так? Значить, ось приклад. А в тебе земля ще де є? Ні, нема. А хата є? Є. Ви бачите, так, розмовляють дві особи. Так, перша питає, друга відповідає. Значить, перша репліка: а в тебе земля ще де є? У лапках знак питання, так, лапки закрились тире. Друга особа відповідає: так, ні, нема в лапках, так, крапка. У нас є, лапки закрились тире. Далі, а хата є особа, так, між ними є тире, так, і кожна репліка у лапках. І ще є варіант: зверніть увагу: Значить, коли йде перше тире на початку так, рядочку, значить, І репліка йде без лапок. Наступна репліка після тире йде в лапках, знову без лапок, знову в лапках, тобто чергується. У нас буде так: якщо діалог ми записуємо у рядочок, так, то або кожна репліка має бути у лапках і між ними тире, або кожна друга репліка у лапках і між ними тире, І перед першою реплікою також тире. Давайте наприклад. На добрий день, ти моя голубко, на добрий день, мій коханий друже. Що ж сьогодні снилось тобі, Любко? Сон приснився та дивненький дуже. Дивимося так. Е, перша особа говорить, на добрий день ти моя голубко», без лапок, і перед нею є тере перед цією реплікою. Далі після неї так само тере, але вже друга репліка, тобто другої особи репліка, вже в лапках. Знову ж таки, наступна репліка без лапок і четверта репліка у лапках. Такі можливі варіанти оформлення діалог. Отже, тепер давайте виконаємо тестове завдання. Визначте, де правильно оформлено діалог. Варіант а. Як ти учишся, Семене? Трійки в табелі у мене, підтягнися, так, не гоже. Та у п'ятій чверті може. Значить, ми бачимо тут розмову двох осіб. Так? Значить, перша питає, друга особа відповідає. Значить, що ми бачимо? Тут діалог оформлений у рядочок. Так? Тобто не кожна репліка з нового рядку, а у рядочок. Таке можливо, як ми казали. Значить, Все вірно, перша репліка в лапках, друга, третя в лапках, між ними тире, але ми бачимо, що четверту репліку перенесено так, на новий рядок та у п'ятій чверті може. Звісно, її не треба писати з нового рядку, Її треба продовжити так писати у тому самому рядку. Підтягнися так не гоже, тере та у п'ятій чверті може. Отже, помилка тут є. Значить, варіант А нам не підходить. Варіант Б. Ну, так само, як ти учишся, Семене, Трійки в табелі у мене. Підтягнися так, не гоже, та у п'ятій чверті може. Ми бачимо, кожна репліка з нового рядочку Так, перед ними є тере, лапок немає. Тут все вірно оформлене. Так, значить, варіант Б нам підходить. Перевіряємо далі. Дивимось у варіанті В. Так, а, Значить, що тут зроблено? Дві а, репліки в одному рядку, дві репліки в другому рядку. Звісно, так не може бути. Якщо оформлюємо у рядок, а, значить, все, діалог. Значить, і якщо в нас всі репліки є. У лапках, то перед першою реплікою тире в нас не має бути. Отже, знайшли дві помилки. Перша – це тире на початку рядку, якого не має бути. А друге це те, що перенесли дві наступних репліки у наступний рядок, а мали продовжувати далі. Значить, варіант В невірно. І варіант Г. Так, дивимося тут. У нас знову ж таки діалог, діалог оформлено так, в рядочок. Значить, бачимо, перша репліка без лапок є тире, все вірно. Далі, а друга репліка має бути в лапках. Тобто, або всі репліки треба у лапки брати і не ставити тире перед е, першою реплікою, або другу і четверту беремо у лапки, ну і тире залишається на початку а, перед як. так? Значить, у варіанті Г теж помилки є. Варіант Д. Значить, що тут? А, тут в нас є без лапок так, діалог, тобто не в рядочок оформлений, а взято по дві репліки. Так у рядку ну, Так не може бути, або мають бути в один рядок, все, всі чотири репліки. Так? Ну і продовжитись там на другому. А, або всі в лапках мають бути, або через одну в лапках. А якщо немає лапок, то всі репліки мають бути. Так, з нового рядочку. І, звісно, тере на початку кожної репліки. Отже, у варіанті Д так само в нас є помилки. Таким чином, правильно оформлено діалог у варіанті Б.